У художній галереї «Арт Ель» знову прем'єра. Донецька художниця Олена Дробишева представляє свою першу персональну виставку «Невловимий подих акварелі». І побачити її раніше за всіх отримали можливість саме запоріжці. Олена народилася у Донецьку, навчалася у Харківському художньо-промисловому інституті на факультеті дизайну. Та на відміну від промислового дизайну, найбільшим захопленням Олени завжди залишався живопис, особливо робота акварелью. І хоча в її творчості була 10-річна перерва, це не завадило Олені в цьому році повернутися до пензлів і перекласти своє індивідуальне світосприйняття на білий аркуш акварельного паперу. Лірика природи надихає багатьох митців, але в роботах Олени пейзаж знаходить особливе, надзвичайно жіночне і тендітне відображення. Це дійсно дуже ніжна і жінська техніка. Вона дуже тонка. Я пробувала другі техніки, і масло, і акрил, і графіку. Мені ближче акварель. Від настроєння залежить, від емоціонального, від подачі, що хочеться передати, яку емоцію вложити. Тобто, ну, це моє внутрішнє. Іноді просипаєшся і думаєш, поспати би ще. А іноді таке от класне на підйомі. Все це відражається в роботах. Роботи, представлені на виставці, відображають всю легкість і прозорість акварельного живопису. Увага до деталей і гармонійне поєднання кольорової палітри передають особливий подих акварелі. Як характеризує його у назві виставки сама художниця – невловимий. Основна ізюмінка сьогоднішнього события – це те, що це перший раз. І другий момент – это то, что работы представлены в технике акварельной живописи, это тоже достаточно нечастое явление, хотя техника традиционная, но немногие художники торопятся заниматься вот именно акварелью, потому что требует она, ну скажем, определенного склада ума, или, может быть, родиться нужно акварелистом. Очень сложно не убить душу акварели, вот сохранить прозрачность, свежесть восприятия и в то же время профессионально решить поставленные задачи, все как обычно, но именно вот в такой технике, которая не терпит исправлений. Я вообще рад, что очень нередко уже мы, скажем, открываем новые имена. Ну и приглашаю запорожского зрителя познакомиться с тем, что у нас сегодня представлено, с ее творчеством. Поетичність робіт Олени Дробишевої передає настрій, в якому були створені ці полотна. Мовчазна осінь і промоклий ранок занурюють у хвилини приємної меланхолії. А поруч із ними тихо засинає літо і пахне сіном над лугами. Та надзвичайно романтичні роботи – квіти, колосся, трави і нічні цикади. Подаруй мені букет польових і нескінченний польовий простір.